Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, привітав вас чудовою перемогою, такою бойовничим, такому матчі було. Як ви вважаєте, за що переграли суперника? Навіть не можу сказати, заміни в нас. У нас одна в них без замін, можливо, це зграло велику роль. Не знаю, замін мало, дуже важко змінити тактику гри. Ну що ж, подякую вам за матч, бажаю успіхів наступних матчів вам. І вам дякую.